Прибирання Малоголосківського парку триває. За попередні толоки, працівникам компанії Lev Development вдалося назбирати дві великі купи сухих гілок, які зараз подрібнюватимуть у тирсу, щоб облаштувати у цій зеленій зоні екодоріжки. Прибиральники розповідають, що загалом роботи по очищенню парку від сміття ще багато, але прогрес очевидний. Ви знаєте, процес був би важчим, якщо б не було техніки. А так, як є техніка, треба бути уважним і, в принципі, то дуже добре виходить. Потрошку чище становиться, набагато чистішим став парк. Техніку для переробки деревини у користуванні управлінській компанії надала комунальна служба міста у межах співпраці по облагородженню Малоголосківського парку. Варто зазначити, що сама ідея створення стирси стежинок у цій зеленій зоні виникла вже в процесі прибирання. Так само, як і створення цих скульптур з повалених внаслідок негоди дерев. Нам порадили спеціаліста, якщо ви вже знаєте, хто у нас працював, Антон Лубій. Зустрілися з ним тут, він сказав, хороша ідея, підтримав нашу ідею. І в процесі ми вирішили так само, як з деревами поваленими, зробити з них скульптури, так само з подріблення гілок. Вирішили їх не викидати, не утилізовувати, а використовувати. Нагадаємо, що в межах співпраці з ЛКП «Зелений Львів» на території також у майбутньому планується висадка нової зелені та облаштування спеціальних майданчиків для активного та комфортного дозвілля мешканців цього району.